Як вірно армувати зовнішні консольні підвісні незалежні сходинки? Найбільше цікавить саме вузол кріплення арматури в несучій стіні. Щиро дякую. Значить, я про такий підхід багато разів, як би на вебінарах розповідав, що ми всі знаємо, що таке балкон. І коли я питаю, а ви під балконом фундамент бачите? Ні. Так, а з чого ви вберете, що 2, 3, 4 сходинки вам треба фундамент робити? Чого їх не можна зробити по принципу балкону? Чому їх не можна просто підвісити? І я таку думку висловив давним-давно, багато років тому, і тому в наших кресленнях, коли я їх вам показую, ви можете побачити вісячі сходинки. Так, без фундаменту. І нікуди вони не діваються. Який головний принцип? Ми робимо так, щоб арматура працювала на розтягнення, а бетон на стискання. А тепер дивіться уважно, як це працює. Я надам вам декілька прикладів. Добре. Наприклад, у нас є з вами будинок, нам треба зробити ганочок. У ганка є 3 сходинки, да? Так, вибачте, друзі. Я все ж таки... Закрию і перезапущу. Тобто у нас, наприклад, є 3 сходинки. Ні, все одно не працює. Ну, що це таке? Буде 4 сходинки. Це. Вибачайте. Не працює резинка. І ось, дивіться, ми робимо фундамент. Я казав, що головний розрахунок фундаменту, навіть якщо це різний тип фундаменту, розраховувати так, щоб деформації від навантажень були рівні. Ну, наприклад, по розрахунку можлива усадка цього фундаменту по цій осі може бути, наприклад, 15 мм. Це нормально, це небагато. І ось ми проєктуємо стопчатий фундамент таким чином, щоб він передавав такий самий тиск на ґрунт, і ми отримуємо теж 15 мм деформації. Теоретично, розрахунок. Тобто і будинок, і крилечка сідає на 15 мм. Якщо вони сіли на 15 мм, вони зруйнуються. У них будуть якісь там тріщини, проблеми і так далі. Так, це ідеально. Так, в житті такого не може бути. Будинок сяде на 13, сходинки сядуть на 10. 3 мм буде, але 3 мм деформації для залізобетону – це небагато, це нормально. І ми проєктуємо так, щоб слабке місце було от в цьому перерізі, котре ховається під утеплювач. Тобто, якщо навіть буде трошки різна деформація, тріщини з'являться саме в цьому місці, тому що ми там проєктуємо слабке місце або шарнір, спирання шарнірне. І при експлуатації будинку замовник цього не бачить. Тобто сходинки, вони отак от грають, і замовник не бачить ніяких проблем. Взагалі, просто не бачить. І ось давайте подивимось розріз. Наприклад, фундамент будинку, він стрічковий або там плита кесонний. При його бетонуванні ми закладаємо сюди пінопласт, і потім його прибираємо. І бетонуємо наші сходинки з плитою. Але виглядає це таким чином. Армування плити нашого ганку і армування наших сходинок. Бачите? Тобто ми робимо фундамент. Неважливо, який фундамент. Це, все ж таки нужна резинка. Це може бути стопчатий фундамент з розсвірком. Наприклад, оце там розсвірк якийсь там, це стопчатий фундамент. Це сходинки можуть бетонуватися одразу разом, можуть бетонуватися окремо. Якщо вони бетонуються окремо, то оце от бетонується як ціле. В такому випадку у нас розсвірк тут закінчується. Наприклад, да? Ви бачите, що це от жовтеньким, я показую, бетонується за один прийом. Ми бачимо з вами, що ганок і наші сходинки працюють одночасно. Я намалював 3, а у нас по плану 4 сходинки. Буде 4 сходинки, це не принципово. І от дивіться, ми маємо з вами
Анкерування доволі гарне, і воно працює на розтягнення, тому що сходинки працюють як консольки. А оцей бетон впирається в наш фундамент стрічковий, або в стопчатий фундамент, або в розверх фундаменту. Тут залежить від архітектури, перепада висот і так далі. Це принцип. От, на стискання, бачите? А під самими сходинками я вкладаю пінопласт 100-150 мм PSB-15. Це недорогий пінопласт, котрий ховається потім під доріжкою, наприклад, -0490, наша доріжка, і ми його взагалі не бачимо. На одних із відео на тіктосі в ютубі я показував наш об'єкт і прямо от показував низ сходинок і казав, ось пінопласт, про котрий я вам розповідаю. Так, і мені потім закидали, що от є технологія, коли під розверх, під сходинки кладеться пінопласт, а ви, Терехов, цього не знаєте. І коли я відповів цьому дописувачу, що вибачайте, але це взагалі-то моя технологія, я її розробив, я її популяризував, то зник кадр з поля зору. Тобто ви бачите, що під самими сходинками у нас немає фундаменту, вони працюють консольно. І ось тут пінопласт якраз і виконує таку роль, що якщо навіть буде якесь морозне здимання, якийсь рух ґрунту, да, пінопласт він м'ягенький, він це компенсує. Тобто я це називаю демпфіруючий шар. Демпфіруючий. Він м'ягенький, він не передає сильного навантаження. В той же час наші сходинки, коли промерзають, у нас знизу немає льоду, не намерзає лід. Тому що пара, котра підіймається з ґрунту, може намерзати на нижній частині бетону і підіймати конструкцію, ламати їх. І пінопласт від цього захищає. Плюс пінопласт – це капілярно неактивний матеріал. Тобто, так, у нього доволі низька паропроникність, вона присутня, але для бетону це не так страшно. Але немає капілярного підсосу вологі, і пінопласт захищає арматуру від корозії. Також захищає. Так, миші гризуть. Так, можуть залізти. Ну і що? Ну і що? Сходинки працюють же консольно. Ви взагалі можете прибрати пінопласт, ґрунт. Вони все одно будуть знаходитись на своєму місці. Тому що вони працюють консольно. Консольно. Все. Тобто, оце от головний принцип, розумієте? І тому і виходить, що ви не можете заанкерувати арматуру прямо, наприклад, в газоблок, в цегляну укладку. Ну, недостатньо сили для того, щоб це втримати. Тому арматура повинна заходити в бетонний цоколь будинку. Або ви повинні зробити випуски. Наприклад, у нас є такі варіанти, коли, наприклад, ми робимо терморозрив ось тут, а з фундаменту ми робимо отаку виступаючу консоль, на котру спираються наші оці от сходинки. Бачите? Тобто, конструкція фундаменту, вона трошки складніша, ну, кажеться складніша. Це точкові елементи. Точкові. Але є такий елемент, котрий виходить з фундаменту і підхоплює наш ганок. Тут шарнір по розрахунку, тобто у нас шарнір, тут у нас сходинки як консолька працюють. Тобто така розрахункова схема. Якщо ми подивимось зверху, наприклад, ганок у вас невеликий, ми маємо ось таку конструкцію, вибачте, ось таку конструкцію нашого бетону. Блакитним я малюю те, що бетонується за один раз. Бачите, да? А утеплювач цоколя ось проходить. Ось проходить. Тобто наш ганок спирається точково на скритої балки. Якщо ганок великий, таких балок може бути більше. Вони йдуть шагом 1,5-2 метри. От, а крилечки, як правило, у нас стоїть на стопчному фундаменті, тому що навантаження там невелике, і от може бути так. Тобто це от головний принцип армування і проєктування цих вузлів, щоб вони були теплі. Тому що все ж таки, і те, що я розповідав, що якщо ми робимо з вами шарнірну конструкцію, якщо навіть вона буде туди-сюди грати, в цьому місці ми отримуємо стабільну геометрію. Тобто у нас немає вертикального зміщення. Багато хто не робить ось таким чином. Да, і розповідає про те, що так і треба робити, що від будинку крилечка треба відривати. Так от, якщо при моєму підході
навіть деформації рух ніяких проблем при вході немає, не існує, то от в такому випадку, якщо ми з вами отримуємо нахил крилечка, а воно виведено за межі утеплювача, у мене ось, бачите, шарнір знаходиться під утеплювачем, його не видно. А при такому підході у нас, у мене ось тут тріщини, її не видно, а при такому підході мікротріщини можуть бути видні. Це в зоні дверей, наприклад, там, де у вас плітка лежить і так далі, або цоколя. Далі, в моєму варіанті, от в цьому вузлі, от такий рух, він просто відсутній, він неможливий, тому що там конструкція лежить на бетонній основі, бачите. А ті, хто каже, що не треба прив'язуватися, у них отакий рух може бути. Тобто біля цих же дверей може бути вертикальне зміщення. А повірте мені, 2-3 мм по вертикалі на керамічній плитці – це спотикачка. Ви будете це відчувати. Тому я вважаю, що так, мій підхід трошки заморочливіший, він не набагато заморочливіший. Це поставити шматок пінопласту і потім завести туди арматуру перед бетонуванням. Це. І ніяких проблем немає. А тут вам треба зробити ще оцей додатковий фундамент, от заморочитися, а у мене вже спираємося на фундамент будинку. Так, оце от головний принцип. Зрозуміло. Сподіваюся.